Півмільйона гривень на дослідження системи теплопостачання Кропивницького хочуть витратити комунальники наступного року. Про це йдеться в програмі розвитку профільної галузі на 5 років. Окрім того, за кошти міського та державного бюджету планують реконструювати теплові мережі від ТЕЦ до вулиці Київської та по вулиці Гагаріна. Роботи коштуватимуть майже 20 мільйонів гривень, із них 2 мільйони – це гроші з місцевого бюджету. Ще 10 мільйонів виділять на підтримку комунального підприємства «Теплоенергетик». Для стабільного, безперебійного централізованого опалення, яка є необхідною умовою життя населення. Фінансова підтримка забезпечить придбання необхідних технічно-обслуговуючих паливомастильних матеріалів, закупівлю запасних частин, оплату праці працівників, оплату за спожиту електричну енергію та газ.